Доброго вечора! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Центральна виборча комісія оголосила результати виборів. В будинку на курортній 12А тривають роботи з ремонту даху. Рятувальники зняли з даху триповерхового будинку неповнолітніх дівчат. 30 квітня та 1 травня на півдні України очікується погіршення погодних умов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Центральна виборча комісія сьогодні оголосила результати повторного голосування 21 квітня 2019 року. За результатами другого туру переможець виборів президента України 2019 Володимир Зеленський. Має результат 73,22%. У Петра Порошенка 24,45%. Отже, за підсумками повторного голосування 21 квітня 2019 року з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року більшу кількість голосів виборців одержав кандидат на пост президента України Зеленський Володимир Олександрович. Центральна виборча комісія зазначає, що за підсумками повторного голосування 21 квітня 2019 року з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року обраним президентом України є кандидат на пост президента України Зеленський Володимир Олександрович, 1978 року народження, художній керівник ТОВ «Квартал 95», проживає в місті Києві, безпартійний, суб'єкт висування, політична партія «Слуга народу». На Миколаївщині у другому турі виборів за Володимира Зеленського проголосувало 85,52% виборців, а за Петра Порошенка – 12,52%. Інавгурація президента відповідно до закону має відбутися протягом 30 днів після оприлюднення офіційних результатів виборів у газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Як повідомила голова ЦВК, дані їм мали передати сьогодні. Коли саме відбудеться інавгурація, має визначити Верховна Рада голосуванням. Наступний пленарний тиждень у парламентарів почнеться 13 травня. І з якою програмою Володимир Зеленський брав участь у перегонах та що обіцяв після першого туру виборів? Далі у матеріалі Олени Близнякової. Із найвищим результатом за всю історію українських виборів понад 70% голосів актор Володимир Зеленський здобуває перемогу на президентських перегонах. До цього найвищий результат зафіксували ще в 91-му, коли Леонід Кравчук мав підтримку 61% тих, хто прийшов на дільниці. Передвиборна програма Зеленського – 15 аркушів, поміж яких фотографії кандидата. Починається зі слів «Я розповім вам про Україну своєї мрії». В самій програмі 9 підрозділів. Народовладдя через референдум – саме такий перший законопроект на посаді президента обіцяє Зеленський. Далі людина – найвища цінність, справедливість і рівність усіх перед законом. Тут йдеться про законопроекти про зняття недоторканності з президента, народних депутатів і суддів, про імпічмент президента, а також про відкликання народного депутата України. Далі йдуть, зокрема, безпека людини, безпека країни, де декларується рух до НАТО в разі, якщо українці підтримують це на референдумі. Здорова та освічена нація, де професії лікаря і вчителя обіцяють зробити високооплачуваними та престижними, електронна країна. Водночас разом із програмою Володимир Зеленський запускає канал на Ютубі, який називає «The President», та викладає відео, на яких, зокрема, обговорює зі своєю командою, як подолати корупцію. Вопрос на повістці дня головний один. Що робити з корупцією? Як з нею боротися? Як ви боретеся? А ще тема на кшталт «Чому молоді їде з України за високі ціни на комунальні послуги, збільшення заробітних плат для вчителів, як зупинити розкрадання в армії?» За це Зеленський разом із командою планує змінити. Вже після оголошення результатів першого туру на зустрічі з Петром Порошенком на Олімпійському частину цих тем Зеленський озвучує як приклад бездіяльності свого опонента, приміром, комуналка та війна. І що стосується головнокомандуючого, пан Порошенко, зараз війна. Ви вибачте, будь ласка, але ви мені ставите такі питання, на які ви повинні відповідати, чому війна досі не закінчилась. Наступного дня після другого туру студія СІТВ на тему війни говорить радник Зеленського Дмитро Разумков. Ось так. Якщо ми повертаємося до війни, це тривалий процес. Ніхто, на жаль, не має можливості закінчити війну завтра. Обіцяти це було неможливо і не можна. У цьому ж інтерв'ю порушуєте друге питання, яким дорікав Порошенку Зеленський – тарифи. За словами Разумкова, їх зниження – не прерогатива президента.
За два дні після інтерв'ю на сторінці штабу Володимира Зеленського з'явилася вимога знизити з 1 травня ціну на газ. Щоправда, зменшення вартості палива на 300 гривень у Кабміні та Нафтогазі ухвалили за кілька днів до заяви З-команди. Коментувати це радник Зеленського Разумков новинам на Першому відмовився. Володимир Зеленський же чи не всі питання коментує виключно через Фейсбук, зокрема і видачу російських паспортів на Донбасі і ухвалення мовного закону. Водночас не раз Володимир Зеленський наголошував, не є політиком і президентом збирається бути лише один термін. Попри вихідні дні, на даху будинку на курортній 12А тривають ремонтні роботи. Оновлюють старий шифер, крокви та вже відновили вентиляційний канал. До 15 травня закінчать, говорить керівник підрядної організації Віталій Гусєв. Площа покрівлі всього тут близько 400 квадратів. Але ми не робимо всю покрівлю, бо ми не впишемося в бюджет по поточному ремонту. Якщо робити капітальний ремонт, то це довга процедура, це експертиза. Будівельники підрядної організації ФОПС Єднєва розпочали роботи на об'єкті через 3 тижні після останнього звернення до департаменту житлово-комунального господарства. Буквально в п'ятницю напередодні свят завезли будівельні матеріали, завезли шифер і з понеділку вже бригада приступила до робіт. З 2006 року ми, мешканці нашого будинку, листуємося з різними інстанціями, від яких залежить життя наших мешканців. Це ЖЕК, це департамент, це міський голова. Ось не минуло 20 років, як нам зробили багато. Привели до ладу підвал і почали з даху, тому що вода з даху тече по стінах і потрапляє в квартири. Нагадаємо, на цьому даху частина вентиляційної шахти обвалилася на шифер, внаслідок чого декілька квадратних метрів горища залишилося просто неба. Тоді, 8 квітня, місцеві жителі звернулись до журналістів. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін сказав, що ремонт покрівлі та вентиляційного каналу почнуть протягом місяця-півтора. Керівник підрядної організації Віталій Гусєв повідомив, що ремонт коштуватиме близько 180 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 30 квітня, рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини надали допомогу дівчатам 2004 та 2005 років народження спуститись з даху триповерхового житлового будинку. На спецлінію 101 о 6:30 зателефонували перехожі, які побачили підлітків на висоті. Подружки вилізли до гори по зовнішній пожежній металевій драбині, щоб сфотографуватись. Їх побачили дорослі та викликали співробітників ДСНС і поліції. По черзі, закріплені рятувальною мотузкою, подвійною страхувальною петлею, дівчата спустились. Фахівці екстрених служб провели із ними профілактичну виховну бесіду. В липні 2019 року збільшиться вартість послуги з оформлення закордонних паспортів. Про це стало відомо 24 квітня під час засідання Кабінету міністрів України. Оформлення закордонного паспорту не пізніше, ніж через 20 днів, коштуватиме 126 гривень. Нині вартість складає 87, а не пізніше, ніж через 10 днів – 252 гривні. Наразі сума складає 174 гривні. Чи вплинуть зміни на роботу миколаївських ЦНАПів, розповів директор департаменту з надання адміністративних послуг Дмитро Лазарев. Собівартість збільшується в зв'язку зі збільшенням постанови Кабінету міністрів України вартості адміністративного збору. Адміністративний збір складає частину вартості самого документу, наряду з собівартістю самовиготовлення бланку на поліграф комбінаті України. На нашу роботу це в жодному разі не вплине. На строки виготовлення також, тобто лише збільшується адміністративний збір, який сплачується до територіальної громади за місцем реєстрації проживання особи, яка оформлює собі документ. Необхідно звернутися до департаменту безпосередньо або до районних ЦНАПів в Корабельному районі та Інгульському районі. При собі потрібно мати лише паспорт та ідентифікаційний код платника податку, все інше шляхом електронної черги запису у нас доведеться через сайт міграційної служби онлайн зареєструватись до черги. Оплата
здійснюється безпосередньо також знаки, тобто все інше вже зробиться на місці. Зняття відбитків пальців, фотографування, доповнення анкети. В Миколаєві та області очікується погіршення погодних умов протягом 30 квітня та 1 травня. Про це розповів провідник синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мормило. Вже вчора це було помітно, тому що на півночі області прийшли дощі різної інтенсивності від 7 до 9 міліметрів. Але, як ми вже бачили, що саме місто, сам Миколаїв і південь області ці опади не зачепили. Сьогодні ми очікуємо більш інтенсивні процеси, тому що Миколаївська область знаходиться в зоні впливу активного атмосферного фронту, просто зранку він ще себе ніяк не проявляє. Але протягом дня ми розраховуємо на грози та шквалисте посилення вітру. Може десь по області у супроводі граду, але це якому повезе. Надалі, завтра ми теж очікуємо вплив циклонічної діяльності на Миколаївську область, відповідно теж грозові дощі різної інтенсивності. Нічна температура буде 6-12, а денна буде залежати від прояснень і хмарності на небі, але десь близько 20 градусів тепла. Зараз ми бачимо ясне небо, але протягом дня ми очікуємо грозові дощі, які надалі тільки будуть посилюватися по мірі того, як буде цей от атмосферний процес посилюватися і переміщуватися до нас. 65 років у поезії. Миколаївська поетеса Надія Щедрова сьогодні відзначила свій ювілей. День народження святкує на творчому вечорі у бібліотеці. Полуночь, заполуночь, рассвет, карандаш, тетрадь, поэт, чувства, мысли и грехи – так рождаются стихи. Надії Щедровій 75 років. Писати вірші розпочала в дитинстві. За цей час жінка видала 9 збірок за власні гроші. Оскільки у нас все життя так склалось, що письменникам та поетам ніхто не допомагає, мені доводилось для того, щоб видаватися, довгий час працювати в Італії. Вперше я поїхала в Італію, коли мені було 57 років. Ось я протягом 10 років їздила в Італію, щоб заробити та опублікувати свої книги. Три збірки авторки написані для дітей. Мене дітки надихають. Якщо я навіть бачу, як дитина грає у пісочниці, вона мене надихає. Я вже можу написати вірш якийсь. Я бачу, дитина футбол грає, і я теж хочу написати вірш. Мені хочеться, щоб діти розуміли, що таке життя, хто такі дорослі. І щоб дітки це сприймали, щоб вони пам'ятали, що таке життя. Першим із ювілеєм поетесу привітав правнук. У кухні я футбол іграв, наживає мені шкода, м'яч посуду розбивав, жила і щастя. Співробітники науково-педагогічної бібліотеки організували для ювілярки творчий вечір із піснями. Все перемішали в домі наша папубет, манна і каша. Сьогодні ми презентуємо автора, вітаємо його з ювілеєм, і він сьогодні буде розповідати про свої тексти, відповідати на питання, розказувати історію, як певні тексти створювались, чому, який був душевний стан, про що. І насправді це дуже важливо, це супер, коли людина може прийти і задати письменнику, задати людині, яка створила там із прозовий або поетичний текст, питання, а про кого, а чому, а що. Серед запрошених – подруга письменниці Зоя Шаталова. Людина, яка захоплюється мистецтвом, громадським життям, небайдуже до друзів та людей взагалі. Тому ми з нею знайомі давно і надійно. Мені хотілося б побажати їй творчих успіхів, оскільки вона ще не вичерпала себе як поет. Її поетичні грані постійно відкриваються все нові та нові. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!